У той час, як політики кажуть, що жити стало краще, економіка дещо стабілізувалася і країна от-от стане з колін, багато українців виїжджають за кордон у пошуках кращої долі. Що змушує людей покидати власні домівки і що очікує на них за межами батьківщини? Це точка погляду програми, де звучать ваші думки і пропоновані рішення. Далі слово громаді. Від доброго життя. Якби було в нас краще життя, то ніхто би не виїжджав звідти, правильно? Заробітна плата $50 мінімальна. Як то вижити? Від хорошого життя, ну, пенсії люди теж, пенсіонери бідні, вони виживають, їх шкода. Ті бандити мільярди крадуть. Ну, тут нема що сказати, слів просто немає. А чого виїжджають? Приїжджають. Приїжджають. Да. З Маріуполя я приїхав Львов сюди віддихати. Чого? Я не виїжджаю за кордон. Українці? Українці нас не виїжджають за кордон. Справжні українці лишаються в нас в Україні. Я сам був багато за кордоном, але я вернувся до нас. Сюди добре, але вдома найкраще. Я наразі заміжня за мексиканцем, так? Людина навпаки хоче жити в Україні. Ми не маємо зараз плану виїздити із України, тому що, ну, подобається особливо Львів за ментальністю, за культурою. А чому залишають? Я думаю, ну, теж люди в пошуках, молодь в пошуках навіть нового стилю життя, пригод, і це нормально. Я думаю, що багато з молодих людей після того, як в нас тепер є безвіз, вони зможуть не покидати Україну назовсім, а поїхати подивитися і повернутися. Тобто в них вже не буде такої жаги до чогось забороненого, що там, де нас немає, там краще. Вони зможуть побачити, як там, де нас немає, і повернутися. А основна причина, я думаю, фінансова, тільки фінансова. Так, якщо коротко, покидають заради того, щоб заробити на утримання своєї сім'ї тут, але я вважаю, що воно того не варте, що потрібно жити тут і сьогодні і проводити з рідними якомога більше часу. Ну, я міркую, що дуже низькі заробітні плати, оскільки я на даний момент працюю вчителем, і дуже сильна реклама була, що вчителям підняли заробітні плати. Хочу сказати, що це питання не відповідає дійсності. Ще 6 годин, так, тривалість робочого дня. Припустімо, 8, ну, 10-12 і дуже низькі заробітні плати. Це є безробіття в країні, це є війна на території України. Наша влада дуже на нинішній день біда, що в тому не приймає рішення з війною. І на нинішню думку, от агресія Росії прогресує на нашій Україні. І в першу чергу Україна, самі громадяни України не знають, що робити з цією територією. І не знають, що робити в цій ситуації. По-перше, у нас низький рівень життя економічного. І люди, які мають досить високий інтелектуальний рівень розвитку і наукові ступені, вони не можуть тут працювати, і різні наукові проекти не фінансуються належним чином. І це один із поштовхів. Ну, по-друге, їдуть за кращим життям, навіть якщо це не науковці, а просто звичайні люди середнього класу, вони їдуть за зарплатнею, я вважаю. В першу чергу, ясно, що це гроші. Хоча життя там, наскільки мені відомо, хто виїхав, знайомі, то вони спілкуються між собою. Перше покоління там ніякої нема, не спілкуються, тільки діти, може, там онуки. А так не хочеться їхати з України. У сучасних умовах більшість українців змушені економити на звичайних речах, аби вистачило грошей на оплату комунальних послуг і купівлю продуктів. Про дорогі витрати, такі як відпочинок в сонячних країнах та інші предмети розкоші, мова вже не йде. Відтак зараз популярним приводом для виїзду за кордон стає пошук робот, адже навіть у сусідній Польщі мінімальна зарплата перевищує українську в кілька разів, а ціни на продукти такі, що поляк може ні в чому собі не відмовляти. За статистикою, майже кожен п'ятий працездатний українець працював або ж планує працювати за кордоном. Якщо до подій на Донбасі з країни виїжджали переважно жінки середнього віку, то за останніх 2,5 роки валізи все частіше пакують молоді чоловіки. Соціологи запевняють, що кількість молодиків, які бажають емігрувати, збільшилася не через мобілізацію і навіть не через економічну кризу. Головною причиною є розчарування через відсутність обіцяних реформ і корупція в країні. На відміну від чоловіків, жінки мають додаткову можливість влаштувати життя за кордоном, а саме вийти заміж за іноземця. Багато
багато українок готові проміняти романтику на вигідну угоду. Про це свідчить і те, що за останні 2,5 роки кількість міжнародних шлюбів зросла. Загалом же українців тягне на чужину ціла низка внутрішніх проблем. Серед інших причин люди називають неякісну медицину, погані умови для ведення бізнесу, недостатні умови для самореалізації, невпевненість у завтрашньому дні, а також те, що там, куди втікають, немає війни. І поки ситуація в країні нестабільна, долар дорогий і умови проживання складні, українці намагаються виїхати в сусідні країни, де зможуть отримувати гідну оплату своєї праці. Негативно впливає і на сім'ю, в першу чергу. Ну і люди пропадають для держави, вони фактично втрачені. Дуже рідко вертаються назад. Дітей психіка руйнується, батьків нема вдома. І також, наприклад, допустимо, в них мами є старі, тати, і теж самі лишаються з внуками. Це дуже погано впливає на їхні сім'ї. Діти ростуть без батьків. Це раз. Багато хто навіть не хоче розвивати тут нічого в цій країні. Ну, тому що не бачить смислу. Хтось вже просто застряв в Європі і там живе. Та люди мусять за щось жити, де гроші взяти. В нас що тут заробиш? Там деякі люди є такі, що заробляють, є такі, що взагалі не заробляють. Ті, що бідніші люди, то де вони мають ті гроші взяти? Нас тут нема. Ну якщо є, ну, за скільки? За 3 тисячі працювати, це взагалі такий долар 27. Смішно. Сім'ї розбиваються, діти залишаються. Як дитина, скільки підліток, і вона багато чого не розуміє, і вплив вже роблять зовсім інші люди. Ні, я, напевно, патріот. Я завжди тут. З однієї сторони, позитивно, тому що вони заробляють гроші, діти вже там не бідують, там мають що там переодітися. А з другої сторони, негативно, тому що вони залишаються без батьків. Все ж таки є діти, які там мають батьків, батьки біля них, а ті діти, вони почувають себе якось, вони почувають себе, типу, без батьків. Думаю, це погано. Думаю, що краще б тут була можливість заробити. Руйнуються сім'ї, тому що не зберігаються, ті там половинки знаходять собі. А ці тут поневіряються, діти пропадають, наркотики вживають, тому що гроші висилають, гроші є, а догляду нема, материнства нема, нічого немає. За того руйнується сім'я, руйнується Україна. На мою думку, чесно кажучи, тут є й позитив. Бо якщо б не виїжджали за кордон, то ми б, може, так виглядали, як і східна частина України, де люди нічого не бачили, окрім такого сірого, похмурого і так далі. А виїжджаючи в Європу, то наші побачили щось інше, щось, якісь перспективи, якісь інші стандарти, інші можливості. І то як досвід для нас. І потім, приїжджаючи до України, то вони тут це застосовують на практиці. Тому тут є як і негатив, так і позитив. Нині виїхати хоче кожен п'ятий, хоча ще 2 роки тому хотів кожен восьмий. І готові українці до будь-якої роботи. При цьому мова не йде про нормальні умови праці, а важку роботу практично без прав. Наших громадян більше за все є у будівництві, сільському господарстві та сфері послуг. Найбільше українці мріють потрапити в Німеччину, Канаду та США. Проте це вдається одиницям. Зате найлегше влаштуватися нашим співвітчизникам Польщі, Чехії та Італії. Попри війну їдуть і в Росію, але це найчастіше із західних областей. Серед українців, які працювали за кордоном протягом останніх 5 років, більшість виїжджали на сезонні роботи. Лише 15% працювали на постійній основі, 7% мали інший тип робіт. Пошук роботи в чужій країні – не дуже просте завдання, особливо, якщо немає глибокого знання мов. І щоб дійсно приїхати на високооплачувану роботу, потрібно бути дуже обережним. В іншому випадку можна втратити не тільки гроші, але й документи, залишившись нелегалом в чужій країні. Якщо вам трапилася вигідна пропозиція з працевлаштування, не варто забувати про обережність. Адже сьогодні є величезна кількість шахраїв, які наживаються на простих українцях. Ті ж, кому вдалося добре влаштуватися на чужині і отримати документи на роботу, часто не планують повертатися в Україну. Кажуть, поки там процвітає корупція та старі схеми, про повернення навіть і не думають. У більшості випадків на заробітки вирушає один із батьків. І часом це стає серйозною загрозою для збереження сім'ї. Навіть якщо сім'ям таки вдається об'єднатися і жити разом за кордоном, з роками їх контакти з батьківщиною слабнуть, а українська ідентичність розмивається. Хотіла їхати з України на заробітки, бо дитина поступати мала. Але каже, ти поїдеш і не буде сім'ї, куди повернешся? Чоловік знайде собі когось другого,
син буде без мами, тяжче буде йому, може яка група вплине на нього, приїдеш і не буде нічого. Гроші будуть, а сім'ї не буде. Я доб'юся всі свої цілі, поставлю Україні, і я піднімлю Україну, і всі будуть люди жити щасливо, в мирі, добрі і злагоді. В нас буде все, як в щасливій країні в Данії. Будуть усміхатись і не буде проблем. Я так зроблю, бо це дуже щасливо і воно принесе нам велику користь для нашої нації. Переважна кількість мешканців центральних та західних регіонів хочуть виїхати за межі України для постійного проживання чи хоча б роботи на декілька місяців. Серед цих опитаних більшість з вищою освітою та рівнем доходів більше середнього. Серед українців, у яких є діти до 16 років, головною метою виїзду за кордон є забезпечення дітей гідне майбутнє. А ось молодь бажає виїхати за кордон, аби здобути престижну освіту. Експерти кажуть, що поляки, чехи і словаки справді раді нашим студентам, бо їхня молодь поїхала підкорювати стару Європу. На вивільнене місце вони раді приймати українців, бо швидко асимілюються. З розпростертими обіймами європейські країни приймають і дипломованих фахівців. Зокрема, затребуваними були і залишаються працівники медицини. Зарплата хорошого фармацевта може становити 40 тисяч євро, а фахівці не надто широкого профілю на кшталт хірургів або анестезіологів можуть без проблем отримувати високооплачувану роботу в європейській країні. Покращити життєвий рівень. І щоб люди могли на місці собі забезпечити свої потреби, заробити гроші. За кордон більше чому виїжджають? За зарплатою нормальною. Тут люди не можуть собі багато чого дозволити через те, що їх стискають зі всіх боків. І нема можливості більше заробити. Люди відчули, що вони всі рівні. Щоб закон був один для всіх, напевно, це перше. Коли відчують справедливість, тоді, можливо, і почнуть щось розвивати. Якщо людина має все, для чого їй кудись їхати? Людина шукає щастя, хоче жити. Певно, змінити якісь закони, дати більше можливості тут, в Україні, на освіту, на роботу. Тому що мало місць робочих, і тому так приходиться виїжджати за кордон, щоб заробити якісь гроші. Більше роботи, тобто для людей знайти. Треба, насамперед, теж якісь коледжі, там нові, закони якісь змінити. Ой, я думаю, тільки корупція виправить ситуацію. Моя така думка. Забезпечити прожитковий мінімум, роботу, зарплата нормальна, щоб не скиталися, не виїжджали. Щоб тут заробляли гроші на Україну, на сім'ю, на себе. А не кругом за кордоном ми допомагаємо всім, тільки не собі. Потрібно надавати більше місць праці, особливо для молодих людей. І потрібно трошечки збільшити той прожитковий мінімум, який в нас є, бо дійсно не вистачає. Тут потрібні докорінні зміни, тут треба поміняти все, починаючи від голови держави, від того, що зараз відбувається, від політики держави, від економічної ситуації, закінчити війну, освіта, що була відповідна в людей. Докорінні зміни потрібні державі. З України за останні 3 роки все більше виїжджає науковців. І якщо державна політика не зміниться, то Україна ризикує стати лише сировинним придатком Європи. Бо навряд чи ті, хто пожив у нормальних умовах, захочуть повернутися сюди. Ви дивилися «Точку погляду». Пам'ятайте, для нас ваша думка важлива. І до зустрічі вже завтра, тільки на «Правда тут».